Добрий вечір. Про головні події дня дивіться у фактах. За добу в Україні понад 8 тисяч нових інфікованих на коронавірус. Більше як 3 тисячі хворих госпіталізовано. У червоній зоні 11 областей. Але попри таку страшну статистику, є регіони, де за добу не було зроблено жодної вакцинації. Тим часом лікарі прогнозують, що госпіталізації та важких форм хвороби ще побільше. І крім цього, дедалі частіше хворіє молодь, а лікування триває майже місяць. Ситуація в Києві з поширенням коронавірусу критична. Нині у столиці хворіє понад 51 тисяча людей. Лише за вчора 25 смертей і 402 зараження. І попри те, що за останні два тижні у лікарнях додали понад тисячу ліжок, вони швидко заповнюються. І найгірше, що жителі ігнорують обмеження, заявляють у київській мерії. Тому в гіршому випадку готові будуть посилити локдаун, можуть зупинити транспорт і закрити школи і садочки. У Львові теж не виключають зупинки громадського транспорту. Вирішуватимуть це питання завтра. Думають і про закриття дитсадків, бо дедалі частіше заражаються вихователі та малюки. Саме тому ми прийняли рішення щодо відкриття нового ковідного відділення саме для дітей на базі лікарні на Ордака. Це має бути 100 ліжкомість. На Львівщині виявили найбільше заражень за добу в Україні – 820. 9 людей померли. Висока статистика в області уже третій тиждень, і ситуація не покращується. Тож медики просять місцеву владу продовжити суворий карантин до кінця квітня, а також посилити контроль за його дотриманням. Адже у регіоні не лише стрімко більше інфікувань, а й перебіг хвороби ускладнюється. Всі ті хворі, які надходять, вони, на жаль, в великій мірі потребують реанімаційного втручання. Саме тому реанімації сьогодні є переповнені. Схожа ситуація і в Дніпрі. Кількість хворих теж стрімко зростає. Напередодні виявили ще майже 650. Реанімація переповнена. Крайні 5 хворих надійшли майже 100%. Пневмонії, нема ні одного сантиметра легень, які б не знищили запалення. Серед лідерів за темпами поширення ковіду – Харківщина. За добу 17 жертв і майже 7 сотень хворих. Вчора важкохворих із обласного центру почали госпіталізувати за 120 кілометрів у Куп'янськ. У Харкові вільні місця є, але вони не забезпечені киснем. Швидко зростає статистика і на Черкащині. Вчора виявили майже 4 сотні недужих. В обласному центрі тимчасовий ковідний шпиталь облаштували у пологовому будинку. Через епідситуацію в місті рятувальники дезінфікують громадські місця – залізничний вокзал, торговельні центри. Управляємо за допомогою водного розчину хлорки, тобто на основі вільного хлору, з концентрацією 1-2%, мікроорганізми та віруси. Даний розчин їх нейтралізує. А на Херсонщині закривають обласну лікарню. Там спалах коронавірусу серед персоналу. Область поки єдина у жовтій зоні. У червоному списку нині Київ і 10 областей, переважно західних. Але ситуація погіршується. Кількість хворих зростатиме щонайменше до 15 квітня, прогнозують у МОЗ. І закликають у регіонах заздалегідь готувати додаткові місця у лікарнях. Адже лише вчора шпиталізували 3 тисячі українців. Мирослав Прокопюк, Наталія Кулик, Христина Ванглюскайте, Тетяна Доцяк. Факти АСІТІВІ. Постачання вакцин проти COVID-19 та запровадження паспортів вакцинізації сьогодні обговорили на селекторній нараді у президента. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що Україна отримає в межах програми COVAX 300 тисяч доз вакцини AstraZeneca та 117 тисяч доз вакцини Pfizer. Вакцинація другою дозою почнеться з кінця травня. Тривають переговори щодо прямих контрактів на закупівлю вакцин. Для стримування ковіду щепленням необхідно охопити 70% дорослого населення. Міністр цифрової трансформації пояснив, що МОЗ і Мінцифри стежать за якістю даних у реєстрі вакцинованих. Це дасть змогу відображати в паспортах вакцинації, коли це буде необхідно. Також обговорили заборгованість з виплати лікарняних. Міністр соціальної політики України Марина Лазебна поінформувала, що уряд виділить 400 мільйонів гривень для часткового перекриття заборгованості. Червона зона для громадян та економіки. Як буде виживати країна? У «Свободі слова» сьогодні заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко і лідери парламентських фракцій. Початок ефіру о 22:35. У Європі знайшли два нові штами коронавірусу – у Чехії та Франції. Їх вивчають, однак науковці заспокоюють, що вакцини будуть ефективними проти цих різновидів недуги. У Європі лідер за інфікуваннями – Франція. Напередодні тут виявили понад 37 тисяч недужих. У відділеннях інтенсивної терапії – майже 5 тисяч людей. У Великій Британії щасливий понеділок. Тут послабили карантин, дозволили зустрічатися на вулиці групами до 6 осіб. У Королівстві вже вакцинували 30 мільйонів громадян. Щодня тут не більше 5 тисяч нових хворих. А за минулу добу не зафіксували жодної смерті від коронавірусу.
У Німеччині канцлерка Ангела Меркель закликала очільників федеральних земель не ухилятися від посилення карантину, а в Берліні з 31 березня у транспорті, магазинах та лікарнях бути можна лише в респіраторах. Тим часом в ООС назвали 4 можливі варіанти передачі коронавірусу людині. Наймовірніший – від кажана через інших тварин. А от лабораторне походження фахівців вважають найменш реальним, йдеться в попередньому звіті організації. В Польщі медична галузь на межі витривалості. Лікарі та медсестри працюють по 12 годин. Мери деяких міст закликають вже вакцинованих волонтерів допомагати в лікарнях доглядати за хворими на ковід. Процес вакцинації в Польщі розпочали ще торік. Проводять активну агітацію, намагаються щепити всіх з групи ризику. Тиждень до і тиждень після Великодня поляки проведуть у жорсткому локдауні. Таке рішення ухвалив уряд минулого тижня, коли добова кількість хворих сягнула 34 тисяч. Попри вже запроваджені обмеження та активну вакцинацію, в країні почалася третя хвиля пандемії. Сьогодні симптоматичний день, коли третя хвиля зрівнялася з рекордним результатом, як це вже було протягом другої хвилі. Під час апогею другої хвилі середній показник заражень становив понад 26 тисяч. Така сама цифра зараз за останні 7 днів. А це означає, що третя хвиля може перевершити другу. Особливо це відчутно за кількістю госпіталізованих. Нині госпіталізують понад 27 тисяч хворих, а це понад 70% доступних лікарняних ліжок. Уряд активно співпрацює з воєводствами, щоб підготувати якнайбільше медзакладів і відділень. Та ситуація настільки серйозна, що готують і непрофільні приміщення, наприклад, стадіони й аеропорти. Наприкінці минулого року влада почала створювати так звані тимчасові лікарні для хворих на ковід. Відтоді щотижня відкривають по 2-3 тимчасові заклади у різних містах Польщі. До цього процесу активно залучають військових. Планують використовувати військову авіацію, щоб екстрено доставляти недужих у регіони, де є вільні місця. Та проблема у нестачі лікарів. Тож польська влада переконує людей вакцинуватися. Нашою єдиною підставовою броню дійсно є щеп'янки. Нашою єдиною на сьогодні зброєю є вакцина. Можемо щепити до 10 мільйонів людей протягом місяця, але не маємо достатньо препаратів. Якби ми могли так закумулювати кількість вакцин, як Британія чи Сполучені Штати Америки, це б значно прискорило процес загальної імунізації. У Польщі ще на початку грудня почали вакцинувати медиків. Перших з групи ризику, потім людей за 70. Під час зимових канікул масово щеплювали вчителів, адже вони хворіли найчастіше. В березні поетапно могли зареєструватися старші 60, далі на черзі військові. Зареєструватися можна через електронний портал пацієнта, навіть не виходячи з дому. Всього до Польщі завезли понад 6,5 мільйон доз вакцин, щепили понад 5 мільйонів осіб. Другу дозу отримали майже 2 мільйони. Щодня вакцинують по 100 тисяч людей. Та попри це, третьої хвилі не вдалося уникнути. Протягом останніх днів кількість недужих щодня перевищувала 30 тисяч. Зараз, окрім шкіл, закриють ясла і садочки. Однак будуть винятки. Спеціально для дітей медпрацівників та служб безпеки надаватимуть опіку в дошкільних закладах. Додатково закрили всі торговельні центри, великі будівельні магазини, не працюють заклади культури, кінотеатри, тренажерні зали. Ресторани та кав'ярні обслуговують лише на винос. До 9 квітня зачинені салони краси та перукарні. У продуктових магазинах та костелах одна людина на 20 квадратних метрів. І скрізь обов'язковим є носіння захисної маски. Всі ці обмеження на свята є виправданими, переконаний прем'єр, щоб за 2-3 тижні можна було побачити спад захворюваності. І ось перший позитивний результат. За минулу добу майже вдвічі менше недужих – 17 тисяч. Хоч і це поки тривожна статистика. З Польщі Оксана Буньківська, Факти, ICTV. Політична криза у Словаччині, яку спричинила таємна купівля російської вакцини «Спутнік V», закінчилася відставкою прем'єр-міністра. Ігор Матович заявив, що покидає посаду, але хоче залишитися в уряді. Щоправда, поки невідомо, чи погодиться на це коаліція. Нагадаю, Матович домовився з Росією про контракт на купівлю 2 мільйонів доз незареєстрованого в ЄС «Спутніка» за бюджетні кошти. Це викликало різку критику серед політичних партнерів. Тим часом у Сербії, яка використовує російський препарат, почали щеплювати іноземців. На вихідних ін'єкції безкоштовно робили громадянам сусідніх країн. До Белграда з'їхали тисячі людей. Опоненти сербської влади закидають її намагання посилити свій і російський вплив у регіоні. Окрім «Спутніка», тут використовують китайський «Сінофарм», «Файзер» та «Астразенеку». Цієї неділі відбулися довибори народних депутатів України в 2 округах – у Донецькій та Івано-Франківській областях. На Прикарпатті офіційні голоси ще не порахували, але про свої перемоги заявили одразу 2 кандидатів.
Зокрема, колишні народні депутати, колишній керівник курорту Буковелю Олександр Шевченко. Він вважає, що набрав понад 30% голосів виборців і обігнав конкурентів. Впевнений в своїй перемозі кандидат від «Слуги народу» силач Василь Вірастюк. За інформацією на сайті Політсили, колишнього найсильнішого чоловіка планети підтримали майже 34% виборців, і він випереджає найближчого суперника на майже 6%. Не сумнівається у своєму першому місці висуванець «Свободи», колишній віцеспікер парламенту Руслан Кошулинський. А от на Донеччині з підрахунком голосів впоралися швидше. За даними ЦВК, у 50-му окрузі впевнено переміг нинішній мер Добропілля Андрій Аксьонов. 2018 року він був внесений у розшукову базу МВС України як особа, що переховується від прокуратури. Повідомляли, що він підробляв документи для відвідин Криму. А ще Аксьонов був одним із організаторів незаконного псевдореферендуму щодо особливого статусу Донбасу і створення терористичної ДНР. Попри це, за мера Добропілля віддали свій голос майже 20 тисяч людей. Це понад 65% виборців, які прийшли на дільниці. Верховна Рада планує розглянути закон під умовою назвою «Про колаборацію». Їх у парламенті три. Мета всіх – обмежити права тих, хто зрадив країну, і гарантувати спокійне життя людям, які лишилися в окупації і не чинили злочинів проти держави. За дуже приблизними підрахунками, під дію законів може потрапити кілька десятків тисяч людей, тобто приблизно 2% населення. Карати або обмежувати у права хочуть тих, хто воював проти України, записався в лави силовиків так званих ДНР та ЛНР, допомагав організовувати референдуми. У парламенті розраховують ухвалити документ у першому читанні до кінця весни. Ольга Чайко докладніше. Незаконний референдум, блокпости сепаратистів – усе це на власні очі бачив Володимир Жемчугов. Колишній політв'язень, який 14-го пішов у партизани, згадує, Росія платила своїм найманцям на Луганщині шалені гроші, аби ті зрадили країні. Прості люди стояли на блокпосту, $50 в сутки платили. Начальнику антрацитовського відділу міліції, щоб дав команду не сопротивлятися міліції, сказали, що заплатили $100 000. І їх просто втягнули в ці страшні схеми. Тепер їм загрожує покарання уже від України. У парламенті лежить три законопроєкти, суть яких в принципі однакова. Обмежити у правах тих, хто свідомо пішов на співпрацю із ворогом. Когось можуть позбавити волі на термін до 15 років, комусь заборонять обіймати державні посади. Депутати кажуть, у Кримінальному кодексі є стаття про державну зраду, але вона не відповідає новітнім викликам. Українське кримінальне законодавство, воно не готове до викликів відкритої війни. Було зрозуміло, що є види державної зради, які не повністю покриті українським кримінальним кодексом. Чим далі ми протистоїмо Російській Федерації, тим більше нам потрібні додаткові інструменти. Під дію законів мають потрапити військові, які перейшли на бік окупанта, міліціонери, співробітники МДБ, тюремники, які карали політв'язнів, організатори незаконних референдумів, співробітники адміністрації, пропагандисти. Загалом це кілька десятків тисяч людей із майже 3 мільйонів, які живуть на окупованих Росією територіях. Це дуже незначний відсоток, кат має сидіти в тюрмі. А тьотя, яка прибирає, пан, який забезпечує вивіз фікалій, вибачте, з їх там приміщень, люди, які забезпечують гуманітарні потреби, вони не підпадають під відповідальність ніякому разі. Віце-прем'єр переконаний, слово «колаборація» варто замінити, адже у міжнародній лексиці воно не має негативного значення. Є зауваження до законопроєктів у Сергія Гармаша. Колишній донеччанин, представник української делегації у тристоронній контактній групі, каже, треба ретельно виписати алгоритм виявлення поплічників терористів, аби під роздачу не потрапили просто залякані люди. Когда организовывался референдум, уже не было украинской власти. И могли действительно заставить любого учителя участвовать в этой избирательной комиссии, так называемой. Того же директора могли заставить предоставить помещение этой избирательной комиссии. Иначе он понимал, что он будет в подвале просто, потому что это действительно была вооруженная толпа бандитов. У парламенті заспокоюють закон про колаборацію, навпаки, розставить усі крапки над «і». Люди на територіях, які перебували під окупацію, мають чітко розуміти, 90% нічого не загрожує, що українська держава з розумінням ставиться до тих обставин, в яких вони опинилися. А тих, хто свідомо пішов на підтримку окупаційних адміністрацій, є за що відповідати. Але ця відповідальність має бути чітко визначена.
Хоча власні законопроекти написали різні політичні сили, поки їхні представники готові ухвалити спільний варіант і разом його доопрацьовувати до другого читання. Ольга Чайкова, Василь Саф'янюк, «Факти», ICTV. Сьогодні ворог на Донбасі двічі обстріляв українські позиції. Збройні формування Росії відкривали вогонь у напрямку Світлодарська з гранатометів та великокаліберних кулеметів. На щастя, всі наші захисники цілі. За минулу добу було 10 збройних провокацій. Біля Талаківки та Водяного стріляли з мінометів. Відкривали вогонь і неподалік Південного та Широкиного. Неподалік Луганського окупанти здійснили дистанційне мінування з ручного протитанкового гранатомета. На Дніпропетровщині зійшов з рейок швидкісний потяг, в якому їхали майже 90 пасажирів. Аварія сталася вдень за півсотні кілометрів від Запоріжжя, куди прямував «Інтерсіті» з Києва. З 9 вагонів з рейок зійшло 6. Травмованих, запевняють в «Укрзалізниці», немає. Люди з багажем самостійно вийшли з потяга та чекали на інший просто біля колії. Попередньо причину аварії називають проблеми з коліями. В Україні масові пожежі через спалювання трави. За минулі вихідні на Київщині вигоріло 330 гектарів. На Чернігівщині за вихідні палало 200 гектарів. На жаль, одна з пожеж забрала життя. Це сталося в селі Неданчичі Любецької територіальної громади. Під час спалювання сухої трави біля власного будинку загинула літня жінка. І така біда по всій країні. Підпалюючи траву, люди наражають на небезпеку себе та інших. Вогонь стає неконтрольованим і може знищити не лише ліси, а й помешкання. Тож рятувальники закликають не палити сухості, не розкладати багаття біля лісів чи сухої рослинності, не залишати будь-який вогонь без нагляду, ретельно гасити цигарки, перш ніж викинути їх. Не ігноруйте пожежу, якщо бачите, а телефонуйте на 101. Скільки коштуватиме природний газ у квітні? Дія граничної ціни на газ добігає кінця, і вже з 1 квітня постачальників не обмежуватимуть цифрою в 6,99 гривень за кубометр. Кожна компанія запропонувала власну ціну, зважаючи на ринкові умови. На щастя українських споживачів, блакитне паливо поки не здорожчало. Чи може це статися згодом? Дивіться далі в сюжеті. Граничної ціни настало, але 6,99 гривні за кубометр лишилися. Попри подорожчання енергоресурсів, у Європі вітчизняні постачальники газу здебільшого не підняли свої ціни на квітень. Лише з десяток невеликих постачальників запросили за паливо майже 9 гривень за куб. Але переважна більшість лишила попередню вартість, яка коливатиметься від 6 гривень 70 копійок і до 6 гривень 99 копійок за кубометр. З такими цифрами працюватимуть собі в збиток, зізнаються постачальники, але роблять це свідомо, аби закріпитися на ринку. Это сегодня не рыночная позиция цены на газ, это убытки поставщиков для того, чтобы находиться в этом рынке и быть представленными своими предложениями, да, и дальше развивать сервисы. Мы готовы и осознанно идем на это. А вже наприкінці квітня оприлюднять ціну газу на рік уперед. Планується, що з травня всіх споживачів автоматично переведуть на базові річні ціни. Кожен із постачальників зафіксує їх на наступні 12 місяців, що дасть змогу уникнути сезонних коливань. За бажанням, споживач зможе в будь-який момент змінити постачальника газу чи перейти на інші продукти – місячні чи сезонні. Проте базовими будуть саме річні. Споживачам немає чого хвилюватися, за замовчуванням вони стануть споживачами за річним продуктом, який дозволить прогнозувати нам свої видатки на рік. Це перше. І друге – вибирати постачальника, який нам дасть кращу ціну, кращі умови. Ми будемо розуміти, яка ціна газу в нас складеться на протязі цілого року. Чимало компаній уже завершили розробку своїх річних пропозицій, але стосовно їх вартості поки тримають інтригу. Та фахівці попереджають, через пожвавлення світової економіки і як наслідок зростання попиту на енергоресурси та їх вартості, цього літа газ, як торік, не дешевшатиме. Традиційне сезонне просідання ціни нівелюють тенденції на світових ринках, а від них залежатиме річна ціна в Україні. Там будуть два тренди. З одного боку, звичайне сезонне падіння, з іншого боку, буде такий загальний підйом. І вони десь зустрінуться, і я думаю, що це десь воно приблизно на сьогоднішньому рівні цін між 7 і 8,5 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Проте базовість саме річної ціни не означатиме, що газопостачальні компанії пропонуватимуть лише її. Навпаки, у конкурентній боротьбі за споживача постачальники можуть підготувати нові цікаві пропозиції. Наприклад, сезонні. Торік такі тарифні плани пропонували тільки деякі постачальники. Цього ж сезону вибір для споживачів значно розшириться, прогнозують фахівці. Наша задача зробити так, щоб цими тарифними планами покрити усі потреби наших клієнтів. Вони дуже різноманітні.
хтось хоче наперед платити, хто хоче 1/12, хто хоче кожен місяць після закінчення місяця. Буде фейерверк на ринку з точки зору і кількості постачальників, і продуктів. Тож українці зможуть вибирати газовий тарифний план на будь-який смак. Хто схоче уникнути сезонних коливань, залишиться на річному продукті. А хто забажає мати ціну лише на сезон чи навіть приплатити наперед за ще вигіднішими умовами, зможе обрати саме такі варіанти. При цьому споживачі завжди матимуть право змінювати і тарифний план, і постачальника. Олексій Савіцький та Роман Щербаков. Факти. ICTV. Попри наявність підземних паркінгів та електронної оплати паркомісць, наші водії вперто ставлять машини на дорогах і тротуарах. А незаконні паркувальники беруть в кишеню гроші, хто на що гаразд. Наталя Жуковська розбиралася, чи можна дати раду незаконним стоянкам та здирництву. Центр Києва, вулиця Еспланадна. На полосі громадського транспорту запарковані машини. І так по всьому місту. Уже понад 2 роки, як у Києві немає офіційних паркувальників, та їх успішно замінили нелегали. Поїхали. Ось цей чоловік за півгодини бере з водіїв 40 гривень. А квитанція? Яка квитанція? Ну що ви здіваєтесь? У мене зараз нема квитанції, мене не привезли сьогодні. А це Велика Васильківська. Тут такса за парковку менша. Якщо не на доклад 10 гривень, якщо чуть довше, то 20. На Бессарабці суцільна парковка, заставлена вщерть. Важлива артерія центру практично зупиняє тут рух в години пік. На жаль, поліції та київській владі не під силу припинити цей бессарабський хаос, або він комусь дуже вигідний. Парковочку оплачуємо, звучить тут цілий день. Тож часто водії ставлять свої машини, як заманеться, навіть у другому ряду. І це при тому, що кілька метрів звідси знаходиться чималий підземний паркінг. І вільні місця там є завжди. Схожа ситуація біля Європейської площі. Парковка порожня, година 20 гривень. Вуаля! Ми зараз на самісінькому Майдані Незалежності абсолютно спокійно запаркувалися. Так, 20 гривень година. Але вас точно ніхто не евакуює. Костянтин Андріюк вже не рік бореться з порушниками парковок і дивується. Водії часто не бачать знаків або роблять вигляд, як от на вулиці Заньковецькій. Зупинка, стоянка заборонена і велосипедна доріжка. Та попри це вся смуга у машинах. На порушників чатує евакуатор. Цей чоловік своє авто рятує, зупинився випити чаю. Чай вийшов дорогий. Винуватий, знаю, що попили чаю на 510 гривень. А ось це авто забрав евакуатор. Порожнє місце було недовго. Якщо не заважаєш нікому, то я так рахую, що можна було зупинитися. Я хочу вам відкрити невеличкий секрет. 5 хвилин тому саме от з цього місця, де ви запаркувалися, евакуатор забрав автівку. Да? Да. Ну тоді я уїхав. У столиці парковку оплачує лише 1,5% людей. Офіс трансформації 3 місяці аналізував ринок. Висновок очікуваний. «Київтранспортсервіс» – неефективний оператор паркування. Паркомати відключені, мобільні додатки працюють зі збоєм, системи контролю жодної. Щороку місто з парковок недоотримує понад 2 мільярди гривень. Ми маємо обрати лідера паркувальних систем світу і працювати з ним на засадах PPP, так званих Public Private Partnership. Коли місто пропонує безпосередньо стоянки, приватний бізнес інвестує це все, експерти контролюють. Експерти радять дуже ефективний метод позбавлення заторів у центрі – підняти в рази ціну паркування на центральних вулицях, як це зроблено в усьому світі. Якщо на Бессарабці буде вартість 50-100 гривень за годину, буде стояти 10 авто. Бо це дорого і це нормально. Або, якщо ми хочемо всього безкоштовного, всі стоять в заторах. Київ по заторах 7-й у світі. Експерти переконані, якби було бажання впорядкувати паркування реально за півроку, та поки його немає. У столичної влади навіть немає бажання спілкуватися з журналістами. Наталія Жуковська, Максим Костенко та Микола Зоценко. Факти ICTV. Це всі новини на цю мить. Підсумок подій дня о 21:05. Тож до зустрічі.